Ви дивитесь студію на репортері. Мене звати Василь Базавлук. Сьогодні радий вітати в гостях студії декана факультету стоматології і фармації Міжнародного гуманітарного університету Віталія Шутурмінського. Вітаю вас, пане Віталію. Доброго дня. Перш за все, нагадаю нашим телеглядачам, що 9 лютого Україна святкувала Міжнародний день стоматолога, тож я хочу вас привітати з професійним святом. Бажаю вам невичерпного натхнення та багато-багато задоволених пацієнтів. Це саме головне. Дякую. Професія стоматолога ніколи не жалілась на недостатню затребуваність, адже зубів у людини 32 і всім потрібно їх лікувати. Тож, пане Віталію, на вашу думку, який сьогодні попит серед абітурієнтів саме на це медичне направлення? Як показує вступна кампанія 2022, яка вже розпочалася, вона, в принципі, не закінчувалася як 2021, а перейшла наново. Стоматологія залишається однією саме таким цікавою для абітурієнтів дисципліною, цікавим абітурієнтським таким місцем, куди вони мають направити свої зусилля. І спеціальність стоматологія на сьогодні, кожна людина бажає, щоб у неї була яскрава посмішка, авторитет людини, її професійна спроможність. Також набагато від чого залежить від красоти та здоров'я у людини. Окрім прогресивного освітнього процесу, тобто поєднання теорії і практики, що є на факультеті стоматології та фармації Міжнародного гуманітарного університету, абітурієнта, звичайно, приваблює матеріально-технічний аспект. Яку увагу приділяє керівництво університету саме цьому питанню? Професія стоматолога вимагає дуже значних навичок мануальних. І це вимагає відповідно сучасного обладнання, новітніх матеріалів, сучасних приміщень, обладнаних всім необхідним. Сергій Васильович Ківалов піклується цими проблемами вже більш ніж 10 років. І зараз у нас є дві великих стоматологічних клінік, які обладнані одним з сучасніших обладнань, яке може бути в стоматології, має рентгенобладнання сучасного статку і досить великі фантомні центри, на яких навіть не на пацієнтах, а ще на фантомах студенти можуть опанувати свої мануальні навички. Як ви вже згадали, на базі факультету стоматології та фармації є дві стоматологічні клініки. Як вони наразі затребували себе серед одеситів та які послуги сьогодні надаються? Ці клініки надають весь спектр послуг, які можливі в стоматології. В них працюють в керівництві професори, які поважні одні з всій України, не тільки в Одесі. До цих професорів з'їжджаються з усієї України на мастер-класи та консультації. В цих клініках працює дуже багато лікарів-інтернів. Це ті лікарі, які завтра, післязавтра вже будуть працювати в приватних клініках самостійно. І вони постійно, є люди, які вже постійними пацієнтами цих клінік. Наскільки цей медичний простір є таким собі стартом для студента та взагалі з якого курсу він може проходити практику в цих клініках? Спеціальність стоматологія розрахована на 5 років навчання. І перші роки – це дуже складні, важкі роки навчання в анатомічних корпусах, за мікроскопом, там, де ми вивчаємо гістологію, морфологію та інші такі предмети першого рівня. А от практичні навички, починаючи вже з другого курсу, репетуються на фантомах. Третій-четвертий курс – це початок практичного володіння біля крісла, коли разом з досвідченим лікарем можна вже освоїти свої клінічні навички, клінічне мислення, стати майбутнім стоматологом. Тобто студенти можуть не просто асистувати лікарю, але й стати лікарем з часом, так? Так, ці 5 етапів за цей час вони становляться професійними стоматологами. Скажіть, чому обирати саме Міжнародний гуманітарний університет? По-перше, це досить демократичний заклад, який на сучасному рівні підтримується найпередовіших технологій. По-друге, тут працюють викладачі саме статусу, коли вже є досвід, та вже не молоді, та мають що розказати студентам.
Ми постійно знаходимося в контакті з студентами, їх зауваження для нас дуже важливі, ми ростемо разом з ними. Ми також, як вони, полюбляємо TikTok, ми так, як вони, всіми соціальними групами, бо це їх життя, а вместе разом з цим це життя наших викладачів, нашого факультету. Ще немаловажливий аспект – це студентське життя. Як воно проходить саме на факультеті стоматології та фармації? Ми одна із часток суспільного життя Міжнародного гуманітарного університету, а життя Міжнародного гуманітарного університету, як ви можете побачити по сайту, і як знають студенти, є досить активним. Це і конкурси міс, це постійні мастер-класи, знайомства з провідними фахівцями. У студентів дуже залишається мало часу, бо ще треба опанувати дуже складні професії. Які предмети зовнішнього незалежного оцінювання потрібні для вступу на факультет? Взагалі, який прохідний рівень? Тому що я знаю, що саме в медичній сфері дуже він змінюється кожен рік, і дуже складно потрапити саме на цей прохідний бал. Ну, враховуючи, що попит на спеціальність досить високий, то Міністерство освіти в цьому році поставило прохідний бал на другий та третій конкурсний предмет – 150. Перший предмет – українська мова. Він з рівнем 150 балів в Міжнародному гуманітарному університеті можна подавати буде документи. Другий предмет – це може бути або математика, або біологія. От він потрібно бути 150 і вище. І третій предмет – фізика чи хімія, теж не менше 150 балів. Це для тих, хто вступає з шкільної лави. У нас є ще ті, хто закінчують медичний коледж. Для них з цього року потрібно два сертифікати ЗНО. Це українська мова – 100 балів. Та другий сертифікат – це має бути чи математика, чи історія України. Є ще люди, які вступають, змінюють свою професію. Вони мають сертифікат магістра і вирішили стати стоматологом з другого курсу. Для них не потрібні сертифікати ЗНО, для них потрібно бажання змінити себе вже в статному віці і піти працювати стоматологом. Знаєте, як кажуть, битує така думка, що стоматологи – найбагатші люди. І от абітурієнти чують це і, звичайно, хочуть йти саме на цю спеціальність. Чи дійсно це так сьогодні в Україні? Розумієте, легких грошей немає ніде, бо це стоматологія – це важка праця. І для того, щоб стати стоматологом з попитом, для того, щоб до тебе сформувався свій контингент хворих і до тебе хотіли йти, потрібно вложити в себе дуже багато як і грошей, так і свого досвіду, свого старання, щось відкласти на інше, а стати більш досвідченим. Тому це все дуже відносно. Зараз у вас є можливість запросити абітурієнтів, а також їх батьків на День відкритих дверей, який відбудеться 12 лютого. Де місце зустрічі та чому варто відвідати цей захід? Запрошуємо всіх 12 лютого в Міжнародний гуманітарний університет за адресою Фонтанська дорога 33 на День відкритих дверей, який буде проходити в двох форматах – онлайн і офлайн, очно. Чому потрібно? Бо то, що ми розказуємо, то, що ми там показуємо відео, це одно. А власний досвід, досвід спілкування з студентами, які вже навчаються, спілкування з викладачами, з адміністрацією, подивитися на то, на що ми хочемо звернути вашу увагу. Це все батькам потрібно побачити на свої очі. Що ж, дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую, що ми спілкувалися з деканом факультету стоматології та фармації Міжнародного гуманітарного університету, професором, доктором медичних наук Віталієм Шатурбінським. Дякую вам, пане Віталію. В студії працював Василь Базавлук. Дбайте про своє здоров'я та залишайтесь з репортером.